У центральному будинку офіцерів відбулося засідання громадської ради при Міністерстві оборони України за участю першого заступника міністра оборони Олександра Олійника. Основним питанням, що стояло на порядку денному, було здійснення військовим відомством державних закупівель відповідно до чинного законодавства України. Члени громадської ради обговорили питання державних закупівель для армії. В свою чергу представники Міноборони доповіли про вже виконану роботу та подальші плани. Всі питання, зв'язані з закупівлею всього імущества для вооружених сил України. Це входить і по тиловому обеспеченню, це входить і по озброєнню, це по медицинському обеспеченню, це по вопросам, других, в том числе и формы одежды, которые мы обсуждаем. То есть это вопрос стоит о материально-техническом обеспечении вооруженных сил. До складу громадської ради входять представники 71 організації. Серед них – цивільні та військові особи. Тож вони можуть надати суттєву допомогу у вирішенні як соціальних питань, так і тих, що стосуються розбудови та життєдіяльності армії. Цього разу особливу увагу приділили проблемі забезпечення житлом військовослужбовців у Києві та Севастополі. В Києві 6 тисяч безквартирних офіцерів, там около 3 тисяч, але там ще політична составляюча. Там рядом стоїть Чорноморський флот, який вже 2 тисячі квартир построїв, і президент Росії Путін виділив ще кілька мільярдів рублів для будівництва тисячі квартир. Представники громадської організації вже виїжджали до Севастополя. Вони налаштовані звертатися за допомогою до міських та обласних адміністрацій. З однієї сторони 3 тисячі отримують, а з іншої сторони безквартирні. І це розуміє місцева громадська влада. Вони нас підтримують. Ми хочемо там створити базу, а далі рухатися вперед. Взялися члени організації також за захист санаторіїв. Останні 20 років до приходу Віктора Федоровича санаторії кращі землі забирались, строїлись на них дачі, перепрофілірували санаторії, віддавали в другі відомства. І практично 60% ветеранів обезпечені були санаторіями, а зараз 1,5%. Різниця є. Нам треба лечити, беречь наше покоління. Зараз підняли питання защиты туберкульозного санаторія в Алупці. Виїжджали туди наші герої. У нас 5 героїв Совєтського Союзу. Перший заступник міністра оборони Олександр Олійник побажав усім учасникам засідання наснаги і наголосив, що чекає нових радикальних підходів у вирішенні нагальних проблем.